Під дощем, стоячи на колінах, у Хмельницькому попрощалися із загиблими бійцями. Чистять грубки та запасаються дровами, як у селах Хмельниччини готуються до опалювального сезону. 24-річний Тарас Садовнік з родини військових. В Збройних силах в нього служать батьки та старший брат. Сам почав служити в армії з 18 років, розповідає його колишній командир під позивним «Аска». Він до мене прийшов в підрозділ, коли йому було 18 років, тільки виповнилося. Він підписав контракт. Потім поступив він у Львівську академію, закінчив її. У березні цього року військовий отримав поранення, проходив реабілітацію. 20 липня Тарас одружився і після створення родини повернувся в стрій, розповідає його родич Ігор. А були молоді плани, в них молоді надії, планували дітей і все інше. Тарас Садовнік загинув 6 вересня на Харківщині. Його поховали на Алеї Слави на кладовищі в мікрорайоні Ракове. Другий військовий – 57-річний Вадим Бичко. На війну пішов добровольцем в перші дні повномасштабного вторгнення Росії, розповідає його друг дитинства Сергій Буйчук. Не дуже добре серце було, але він пішов, що його спонукало. Просто він чесна людина і він чесно відчув всім серцем, що йому потрібно йти. Якщо, як кажуть, не я, то хто? За його словами, Вадим Бичко замолоду професійно займався велоспортом, був приватним підприємцем. Останні роки жив у дочки з онуком в Одесі. 24 лютого виїхав до Хмельницького, аби записатися у військкомат. Загинув Вадим Бичко 7 вересня на Харківщині. Поховали його на кладовищі в мікрорайоні Гречани. Діана Колесник, Іван Мовчан, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. В останню путь вчора, 11 вересня, в Хмельницькому провели ще одного захисника України – 31-річного Костянтина Мочульського. Чоловік загинув 5 вересня на Курахівському напрямку поблизу Донецька внаслідок ракетного удару, розповів побратим Костянтина з позивним «Відок». За його словами, на фронт Костянтин Мочульський пішов добровольцем із перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Був офіцером-зв'язківцем. У нього залишилися батьки і сестра. Поховали військового на Алеї Слави Раківського цвинтаря. З перших днів, з 23 березня ми там на першій лінії. З одної тарілки, як кажуть, їли. Дуже інтелігентна людина, що в армії буває рідко. Дуже освічена, дуже порядна. Дуже розумна. Таких людей мало. Станом на 12 вересня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 52 950 російських військових. Противник втратив 2168 танків та 4640 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1269 артилерійські системи, 311 реактивних систем залпового вогню та 162 засоби протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 243 літаки, 903 безпілотні літальні апарати, 213 гелікоптерів, автомобільної техніки та автоцистерн – 3463 одиниці, спеціальної техніки – 117 одиниць. За 201 день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів, збито 216 крилатих ракет. Так жителька одного із сіл Розсошанської територіальної громади Євгенія Гурбан готується до опалювального сезону. Жінка чистить грубку та димар від сажі. Євгенія Гурбан каже, у будинку грубка одна. Її жінка чистить раз у рік, перед опалювальним сезоном. Витрачає на це кілька годин. Тепла грубка, хороша, тепленька. Вигорнули сажу, все. Тяга є хороша. А якщо й багато сажі, то може бути таке, що навіть загорітися сама сажа. І от тобі й пожар. Євгенія Гурбан розповідає, газ до будинку не проведений. Щоб зберігалося тепло, вікна жінка замінила на пластикові та утеплила помешкання пінопластом. У холодну пору при потребі вмикає електричний обігрівач. Дрова для грубки жінка заготовляє самостійно. Каже, частину вже заготувала для цьогорічного опалювального сезону. Торік в нас була повна ця дровітня дров. І тут ще збоку наложено в три ряди. І якраз на зиму хватило. Так що нам ще треба половина цього, що є. Ви плануєте як придбати десь чи видати собі? А за що? Тут ж треба скільки платити, воно ж такі, вони дорогі, що страшне. А так он до свій лісочок є.
Як розповідає староста села Ніла Мельник, їхній населений пункт газифікований. У більшості мешканців газ проведений до будинків. За словами старости, люди користуються також дровами. У зв'язку з тим, що зараз газ дорогий, люди палять в рубках, в твердопалених котлах. Має проведений газ та газовий конвектор сім'я Михайла Мазура. У будинку також змурована грубка, яка обігріває три кімнати. Чоловік каже, щоб зекономити, газ вмикають рідко. Частіше опалюють дровами. Ну, звичайно, машина трошки, може, і більше якраз йде на всю зиму. У нас газ вже давно проведений. І вода у нас є так, що в селі можна не пропасти, як кажуть. Тонченьк не потрібно, а ці, звичайно, то треба, щоб... Михайло Мазур розповідає, проживає з дружиною та донькою. Субсидії чоловік не має. Сім'я потребує різного об'єму дров, каже Михайло Мазур, залежно від температури повітря взимку. Трохи купуємо, а трохи і діти отак, на полях тако трохи, а трохи помагає і селищна рада. Так як дитина інвалід, розумієте, то інвалід другої групи, то вони і дитині, звичайно, помагають дровами. Так, пусті машина привозить нам. Серед вразливих сімей села сільська рада розподіляє дрова, які щороку безкоштовно виділяє лісництво, розповідає Ніла Мельник. Хто має малу пенсію або кому не виходить субсидія на житлово-комунальні послуги від держави, дивлячись, яка сім'я, 3 складометри, 6 складометрів. Частину ми, там, де ми вирізаємо дерева аварійні, згідно актів обстеження аварійних дерев і за рішенням виконкому, ми ті дрова також віддаємо людям на опалення. Як розповіла Ніла Мельник, деяким сім'ям, які потребують допомоги при забезпеченні дровами, цьогоріч їх вже завезли. Вікторія Мельник, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У Хмельницькому розпочалися осінні ярмарки у мікрорайонах, хто та що продає на тимчасових базарах. Продукти, засоби гігієни, посуд і постільна білизна. У Чемеревецькій тергромаді роздали благодійну допомогу. Це відвідувачка ярмарку Галина Бессонова. Жінка каже, придбала на ярмарку квіти. Така необична. Вона, бачите, якась конусова. Дуже гарні квіти. Інші квіти купила, рози купила. І ось цей вазон купила, який пелюстками вазон. Дуже мені сподобався. Він такий гарний, ну, взагалі. Квіти і саджанці різноманітні культури на ярмарок із власного розсадника привіз із Кам'янця-Подільського Дмитро Цішковський. Чоловік каже, на ярмарку у Хмельницькому вперше. За кілька годин мав 10 клієнтів. Запам'яталося мені сьогодні така жінка, якби пожилого віку вже, знаєте, і гортензія їй сподобалась, якби ми навіть зробили якусь скидку, знаєте, що старша така жінка, але було приємно, що в такому віці лише людина щось хоче і в такий важкий час, ну, ще хотіла щось придбати. Це бездрожджовий, грубого помолу. Юрій Доротюк працює у пекарні. Каже, це перший ярмарок, у якому пекарня, де він працює, бере участь від початку повномасштабного вторгнення. Говорить, продають хліб, спечений у печі на дровах. Є різновидності хліба житньо-пшеничний, з висівками, пшеничний з тміном, пшеничний з льоном, пшеничний з цибулею. Це такі хліба звичайні 2-кілограмові. Ще в нас є асортимент хліба еко, він називається хліб. Через що він називається еко хліб? Йде грубого помолу з різними добавками. Ми продали майже весь хліб. Хмельничанка Наталя Кухар каже, ярмарки відвідує регулярно. Розповідає, що купила сьогодні. Є тут і перепілки, і м'ясо, і мед. Придбала сливи, хліб, яблука, ще захотіла там яїчка. Продукцію з власного виробництва сусідньої Тернопільської області на ярмарок привіз Володимир Суховецький. Асортимент у нас м'які сири, сологуні, бринза, косичка плетена, косичка копчена, масло, сметана. Покупців було, ну, чоловік 100 було сьогодні. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Премію Хмельницького міського голови отримають 29 обдарованих учнів і 30 педагогів дитячих садків, шкіл і позашкільних навчальних закладів. Таке рішення ухвалили на останньому засіданні позачергової сесії Хмельницької міської ради. Виплати надходитимуть щомісяця протягом навчального року. Педагоги – це 50% від мінімальної заробітної плати, обдаровані діти – це 50% від прожиткового мінімуму. Тобто сума міняється в залежності від зміни мінімальної зарплати або прожиткового мінімуму. Виплата щомісячна. Також на засіданні позачергової сесії внесли зміни до положення про нагородження випускників шкіл, котрі отримали максимальний бал з тестування. Раніше в нас той, хто набрав 200 балів на ЗНО, отримав 10 тисяч гривень. Відтепер той, хто набирає 600 балів з мультипредметного тексту, як це було останній рік, теж буде отримувати 10 тисяч гривень. В цьому році у нас 4 учні отримали 600 балів, а отже отримують одноразову виплату 10 тисяч гривень з метою належної оцінки знань, які учні безпосередньо продемонстрували. Вранці богослужіння, далі волонтерський штаб, розповідає настоятель греко-католицької церкви Успіння Пресвятої Богородиці в Чемерівцях і одночасно директор Чемеровецького благодійного фонду «Карітас» отець Василь. Кожен день так, ми відслужимо службу Божу і вже під дверима стоять родини ВПО, хто хоче одежі, хто памперс, засоби гігієни, дитяче харчування. І зразу після цього ми йдемо і працюємо з ними, допомагаємо. Сьогодні працівники благодійного фонду «Карітас» привезли вразливим категоріям із числа переселенців допомогу. Водій вантажівки Віктор Сергун каже, це 50 пакетів на 2 тисячі гривень кожен із засобами гігієни. Літнє подружжя з Дніпропетровської області перекладає тверде рідке мило, мийні засоби, пральні порошки, вологі серветки в кравчучку. Вони прийшли пішки з села Бережанка, де мешкають, кажуть, у добрих людей. Світлана Шмирко каже, така допомога їм доречна. Звичайно, треба ж її постирати. Там все, приїхали, нічого не було. Пригодиться. Дякуємо. Її чоловік каже, вдома залишили все і не боялися їхати. Тільки коли через Кривий Ріг, тому що там бомбили. Допомогу отримали й жителі Слов'янська Донецької області, які мешкають у селі Свіршківці з весни, каже Сергій Богданов. Огород посадили тут, ми картошку виростили, кукурузу. Світлана Богданова каже, допомога їм потрібна. Дуже. Це все треба купити, а в нас пенсія маленька. Інвалід другої групи і дуже багато грошей уходить на лікарства. Багатодітні родини, крім засобів гігієни, отримують набори посуду і постільного. Водій фонду Віктор Сергун каже, ящики важать 15 кілограмів та розповідає, що там. Подушка 2 штуки, наволочки 2 штуки, постіль 2 штуки, пододіяльник 2 штуки, ковдра 2 штуки, рушник для рук 2. І рушник великий – 2 штуки. Таку допомогу отримала і 24-річна жителька Херсону Наталя. Вони з чоловіком мають 3 дітей, і мийні засоби та постіль їм, каже, потрібні. Так це треба. Це таке, що пригодиться. Таких наборів, розповідає спеціалістка з адвокації проєкту реагування на надзвичайні ситуації внаслідок бойових дій в Україні 2022 Хмельницького фонду «Карітас» Олеся Кузенко, цього разу привезли по 50. Напередодні ми їм завезли продуктові набори. Щодня видаємо в рамках проєкту реагування на надзвичайні ситуації. Із її слів, така допомога родинам переселенців одноразова, але якщо це багатодітна сім'я чи сім'я, де є люди з інвалідністю, можуть допомогти вдруге. Нам вдалося надати вже більше 50 тисяч послуг майже 22 тисячам осіб, які прибули з окупованих територій. За словами заступниці Чемеровецького селищного голови Юлії Повар, зараз у громаді мешкає 1100 внутрішньо переміщених осіб. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.